Власта Власенко – письменниця із міста Надвірна Івано-Франківської області. Цьогоріч стала лауреатом літературної премії імені Бориса Нечерди. Її вірші вглиблені у природу речей, а найбільше – в мову. Читаючи «Згарду», з головою пірнаєш у ці вірші замовляння. «Згарди розкласифікували раніше в різні назви. Одна з найпервісніших назв «Згарда» самого «Згарда», ось він у мене є, до речі, робота Всеволода Бажалука, нашого івано-франківського майстра. Базова річ «Згарда» – це рівні, переплетення рівних двох ліній, на які можна спертися. І одна з назв – це є «Криж». І «Згардами», найдавнішими назвами «Згард» були «Крижики». Далі по крижиках, як бачите на мені, йдуть переліжки. Це спіральки, які розміщені між хрестами. Книга «Згарди» з'явилась в рамках акції «Від слова до слова», яка розпочалась поетичною збіркою сезонно написаних віршів Богдана Томенчука. Усі кошти, виручені від її розповсюдження, будуть передані літературній агенції «Діскарсус» для видання наступних книжок за умови, що автор, чия книга побачить світ завдяки цій естафеті, вчинить так само. Менше треба волати про біду довкола українського слова. Вона таки є бідою. Більше треба робити такого, аби цю біду нівелювати і таки показувати, що ми газди на своїй землі, ми газди в своїй біографії, а не хтось інший, хто прийшов і чужинецьким словом на нас робить наїзди. Євген Баран зазначив, давно знайомий з творчістю Власти і не раз пропонував видати її лірику, але все склалось тільки тепер. Сьогодні читач має хорошу книгу поезій, розповідає голова спілки письменників. Ця ідея чудова і безперечно, що спілка письменників вже в особі моїй тепер буде не просто, вона і так підтримала як задум, але оця ідея, що кожен з авторів спілки, які чуються, не то, що в силі, а чуються, що можуть допомогти, теж приєднуються до цієї акції. Після невеликої прес-конференції авторка через музику, слово, інсценування презентувала свою поезію. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал «Раї».